Добрый вечер, дорогие глядачі, і ласкаво просимо на канал Клягімар ТВ. Сьогодні в спеціальному випуску тема «Випробування ЗМІ». Отримуючи повідомлення про українсько-російську кризу, все більше людей втрачають віру в достовірність того, про що повідомляють ЗМІ. Масові протести обурених громадян досягли редакції щоденних газет і телевізійних студій. Головний докір полягає в тому, що висвітлення подій є одностороннім. Девіз Клягімаур ТВ звучить так: народи мають право на голос за і голос проти. Таким чином, кожен відповідальний громадянин може сформувати свою власну думку, тому що він може паралельно вислухати обидві сторони. Так, наші шановні глядачі, в цій передачі на підставі голосів за і проти ми даємо вам огляд подій в Україні, представляючи голос ЗМІ і інший голос – голос спроти. Тепер кожен громадянин має можливість, ґрунтуючись на цьому хронологічному зіставленні, отримати уявлення про достовірність засобів масової інформації. Таким чином, ми знову даємо можливість народу самостійно сформувати свою думку. Ну а тепер, шановні глядачі, я даю слово моїм колегам в студії Нюрнберг і Карлсруе. Угода про асоціацію з ЄС, листопад 2013-го. Західні ЗМІ повідомляли нам, що колишній президент України Янукович відмовився від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Але вони не повідомили про те, що Янукович тільки тимчасово відклав підписання угоди, бо вважав, що Україна економічно мало зріла країна для партнерства з ЄС. Він передбачав економічний колапс. Якщо б ви хотіли отримати про це більше інформації, я б порекомендував би вам подивитися передачу від 25 лютого 2014 року на каналі Клягімаур ТВ. Демонстрація на Майдані у Києві. Західні ЗМІ повідомляли, що протестуючі в основному вимагали відставки президента Віктора Януковича, а також дострокових президентських виборів і підписання угоди про асоціацію з ЄС. Однак не повідомлялося про те, що перші демонстрації фактично були спрямовані проти олігархів країни. Їх звинувачували у великих лихах країни. Дивно те, що всі олігархи, окрім Януковича, знову були поставлені на посади новим путчистським урядом. Не повідомлялося і те, що 23 січня 2014 року тисячі громадян України мітингували біля посольства США в Києві з гаслом «США стоп! США нам потрібен мир!» Вони бачили, що саме США є організатором демонстрацій проти уряду. Ескалація конфлікту з багаточисельними жертвами лютий 2014-го. Західним ЗМІ повідомлялося, що президент України Янукович відповідальний за масові вбивства на Майдані. Але вони замовчували про те, що найманці, які, за словами очевидців, були оплачені США, з великою жорстокістю виступали проти сил безпеки, а їх снайпери стріляли як по демонстрантах, так і по силам безпеки. Зняття Януковича з посади, лютий 2014-го. Згідно з західними ЗМІ, зняття Януковича з поста президента було демократичним актом. Однак вони не сказали про те, що повалення Януковича було однозначно кримінальним путчем, що суперечить Конституції. Оскільки згідно параграфу 108 української Конституції зняття з поста президента можливе лише в таких випадках – смерть, вихід у відставку, імпічмент або за станом здоров'я. Необхідної кількості голосів у парламенті не було. Набрано 72,8% замість 75%. Тимчасовий уряд. Лютий 2014-го. Західні ЗМІ повідомляли, що український тимчасовий уряд відповідає демократичним нормам. Однак не говорилося про те, що уряд путчистів відразу ж після захоплення влади насильно змусив директора державного телеканалу підписати свою відставку і видворив його з свого офісу. Це цензура преси. Голосування про приналежність Криму 16 березня 2014-го. Західні ЗМІ говорили про те, що Генеральна асамблея ООН оголосила референдум недійсним, тому що, незважаючи на 97% голосів за приєднання до Росії, він суперечить міжнародному праву.
Але вони не повідомили про те, що референдум, за словами експерта з міжнародних прав Райнхарда Меркель, не суперечив міжнародному праву. Те, що ще з Косово вважалося основним демократичним правом і було всесвітньо визнано, у випадку з Кримом було оголошено західними СМІ як російська агресія. Хоча Росія лише визнала бажання кримчан і не порушила жодного права. Пожежа в одеському будинку профспілок 2 травня 2014-го. Західні засоби масової інформації повідомляли про те, що при зіткненнях між проукраїнськими та проросійськими демонстрантами при пожежі в будинку профспілок загинули близько 46 противників уряду. Але вони не повідомили, що фото і відеоматеріали неспростовно доводять, що більше 100 проросійських демонстрантів і простих громадян загинули не внаслідок пожежі, а були перш по звірячому вбиті активістами злочинного київського уряду путчистів. Пожежа сталася після цієї кривавої розправи, щоб замести сліди бійні. Дивіться на цю тему фільм «Одеса. Західні ЗМІ захищають призвідників масового вбивства» від 17 травня цього року на каналі КЛЯ ТВ. Президентські вибори Порошенко 25 травня 2014-го. Західні ЗМІ повідомляли, що вибори були легітимними і самими вільними і чесними виборами всіх часів. Проте ЗМІ не повідомляли про те, що кандидатів, які представляли російськомовну частину населення України, залякували, били, погрожували їх життю, а їхні будинки підпалювали. Газовий конфлікт між Росією та Україною. Західні ЗМІ повідомляли, що Росія навмисно зірвала переговори щодо газу з Україною. Однак ЗМІ не повідомили, що по поставках газу за останні 2 роки заборгованість України перед Росією становила 3,3 мільярда євро. Росія навіть запропонувала Україні щедру знижку – $100 за 1000 кубічних метрів. Але і за цих умов український уряд не був готовий заплатити борги. Більше ви дізнаєтеся про це в передачі від 15 липня цього року на каналі Klagemauer TV. Антитерористичні операції, починаючи з березня 2014-го. Про антитерористичні операції західними ЗМІ повідомлялося, що український уряд проводить військові операції на захист населення від так званих проросійських терористів. Однак замовчувалося про те, що український путчистський уряд використовував заборонені нормами міжнародного права касетні снаряди і навіть фосфорні бомби, які, ймовірно, не дійшли з американського арсеналу. Численні жителі були прямо-таки розірвані на частини від вибухів, зроблених українською армією. Драма з біженцями на Україні, починаючи з березня 2014-го. Західні ЗМІ повідомляли, що жодної проблеми з біженцями не існує і що люди біжать від проросійських сепаратистів у Західну Україну. Однак вони не повідомили, що тисячі людей на сході України бігли в Росію від повітряних ударів, зроблених по команді путчистського уряду, і що внаслідок цього виникла величезна проблема з біженцями, а також брак продовольства. Демонстрація у Донецьку 20 травня 2014-го. ЗМІ на Заході повідомляли, що 20 травня десятки тисяч людей, відгукнувшись на заклик олігарха Ахметова, пішли за ним на демонстрацію проти проросійських сепаратистів. Проте ЗМІ не повідомили про те, що на стадіоні Донецька зібралося тільки лише близько 300 чоловік. Це відеокадри однозначно доводять. Таким чином, перший телеканал АРД Німеччини в огляді дня повідомив неправдиву інформацію. Падіння збитого гелікоптера 29 травня 2014-го. Західні ЗМІ повідомляли, що проросійські сепаратисти збили урядовий гелікоптер в Слов'янську. Однак вони не повідомили про те, що перший телеканал Німеччини АРД в огляді дня показав підроблені фотодокументи з дивним коментарем «Це повинні бути знімки». Однак доведено, що вони були зняті в Сирії, і згодом телеканал вибачився лише тільки на своїй сторінці в інтернеті, замість того, щоб це зробити на телебаченні. Смерть російських журналістів – червень 2014-го. Західні ЗМІ повідомляли, що російські журналісти загинули в сутичці. Але замовчувалося про те, що багато російських журналістів було навмисно вбито пострілами вірних уряду снайперів. Договір про асоціацію з ЄС – червень 2014-го.
ЗМІ на Заході повідомляли, що головною метою цього договору є швидке проведення реформ. Однак вони не повідомили про те, що завдяки тому, що Порошенко підписав договори про асоціацію, економіка України буде сильно ослаблена. Напад на посольство Росії в Києві 14 червня 2014-го. Західні ЗМІ повідомили, що протест біля російського посольства у відповідь на збитий військовий літак виправданий. Однак не було ні слова сказано про те, що посольство Росії в Києві впродовж кількох днів було жорстоко атаковано активістами Майдану, що кидали пляшки з запальною сумішю, розбивали вікна, громили автомобілі дипломатів, що міліція байдуже спостерігала за подіями, і міністр закордонних справ України Дещиця нецензурно висловлювався на адресу Володимира Путіна. Мирний план Порошенко, 14 червня. Західні ЗМІ повідомили, що Порошенко оголосив режим припинення вогню на тиждень. Однак вони не сказали про те, що в цьому нібито мирному плані мова йшла лише про ультиматум. Хто не складе свою зброю, буде знищений. Крім того, ніяких мирних переговорів не було. Фільтраційний табір, починаючи з 14 липня. ЗМІ на Заході повідомляли, що ніяких фільтраційних таборів не існує, тому що про це не повідомлялося. ЗМІ не повідомляли про те, що в Східній Україні два фільтраційно-міграційних центри знаходяться в стадії будівництва, в яких повинні відфільтровувати так званих сепаратистів і засуджувати їх на тюремне ув'язнення. На закінчення цього дуже цікавого зіставлення, дорогі глядачі, цитата Девіда Рокфеллера, почесного голови Ради з міжнародних відносин. Будь ласка, майте на увазі, що Рада з міжнародних відносин є американським мозковим центром з фокусом на глобальні зовнішньополітичні питання. Ми вдячні The Washington Post, The New York Times, журналу Time та іншим видатним виданням, керівники яких майже 40 років відвідували наші зустрічі та дотримувалися їх конфіденційності. Ми були б не в змозі розробити наш план світоустрою, якби всі ці роки на нас були звернені вогні прожекторів. Через незалежні ЗМІ, такі як, наприклад, «Голос за і проти» або «Клягімаур ТВ», буде пролити світло для світової громадськості на закулісних правителів, які деформують інформацію в ЗМІ. Щоразу, коли ви берете на озброєння і поширюєте ці альтернативні ЗМІ, ви також сприяєте тому, щоб брехня засобів масової інформації та підбурювання до війни більше не були приховані від народу. До побачення.